відкритий дрес-код та візитівка українців відзначатиме цього тижня свій день. Вишиванка – унікальна одіж, що поєднала в собі символ, естетику та майстерність. Свято української сорочки, запроваджене чернівчанкою Лесею Воронюк, містяни уподобали. І щороку чекають на вишитий день календаря, щоб продефілювати Кривим Рогом етномодними. Однак тривале перебування вдома – не перепона для народної естетики. Етнічні фотосети наодинці з природою ніхто не скасовував. Так ви не лише подихаєте свіжим повітрям, а й прикрасите аватарки в соцмережах вишиваними світлинами. Останні приготування до вишиваного 3-го четверга травня добігають кінця. Комусь навишивалася ціла сорочка, а хтось вдяганку від народного кутюр'є має намір придбати. Від старовинного крою до сучасних брендів. Кожен регіон має свою символіку та візерунки, яку жіночі руки вписували в контекст історії та сучасності. Кроковими онлайн-майстер-класами пошиттям найкращого берегу рясніють і соцмережі. Аби було бажання, переконані майстрині. Символ України, що ближче до тіла, вже давно не є дивиною в етнокрамницях Кривого Рогу. Їхні вітрини рясніють товаром як для дорослих, так і для маленьких – з Буковини та Галичини. Однак попит на українські сорочки вже не такий, як було раніше, зауважують господарі крамниць. Машинні та ручні вишиті блузки обирають на свій смак самі їхні власники. Охочих придбати вбрання від народного кутюр вони поділяють на подієвих клієнтів та тих, хто має намір подарувати рукотвір як сувенір. Утім, фахівці стверджують, найкраще вам пасуватиме вишиванка, створена власноруч. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день.